Дорогі друзі, шановні колеги, вітаю всіх з початком нашого форуму. Сьогодні свято нашого улюбленого міста, міста Києва, столиці України. А наш форум ось уже 22 роки прикрашає це свято, додає йому духовної спрямованості. 28 і 29 травня відбувається 22-й міжнародний форум «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства». Упродовж двох днів захід охопить цілу низку сфер життя людини – соціальну, культурну, духовну, інформаційну, творчу, освітню і не тільки. Міжнародний форум «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства» було ініційовано громадськими організаціями на зламі тисячоліть у 2001 році. Основна його мета – об'єднання зусиль людей доброї волі, представників державних та громадських організацій, новаторів та професіоналів, що утворюють що усвідомлюють пріоритет духовних цінностей для вирішення проблем оновлення на загальнолюдських засадах всіх життєво необхідних систем функціонування нашого суспільства. Сьогодні ж, під час війни, ця мета набуває особливої актуальності, бо тільки піднявшись над всім, що може нас роз'єднувати, ми зможемо досягнути перемоги і утвердити нову країну, до чого так прагне серце кожного з нас. Засновниками форуму стали Інститут планетарного синтезу з Женеви, Українська асоціація з біоетики, Фонд духовного розвитку АНК, культурно-освітній фонд «За покликом серця», Українська духовна республіка, Громадянський інститут лідерства. В різні роки до роботи форуму активно долучалися державні установи, чимало українських та міжнародних громадських організацій. З перших років своєї діяльності форум пропонував для обговорення на своїх пленарних та секційних засіданнях та для спілкування на круглих столах такі теми, як духовність особистості як чинник сталого розвитку суспільства, лідерство як служіння, духовне здоров'я нації, роль освіти та охорони здоров'я у духовному відродженні, сучасні ідеї і напрямки в освіті та вихованні, розвиток громадянського суспільства та духовність, і не тільки. Згодом, за ініціативою організації співучасників, спектр обговорень доповнювався новими темами, які стосувалися сфер життя як держави, так і українського суспільства. Питань духовності, самореалізації, саморозвитку особистості, гармонійного життя суспільства, а також в єдності з навколишнім середовищем тощо. Форум ініціював видання електронного журналу «Вісник єдності». В травні цього року вийшов 217-й його випуск. Це 18 років праці. Радісна новина, Валентина Бердник, вдячна всім, вона передавала велике вітання до учасників сьогоднішнього форуму. Вона вдячна за благодійні внески до побудови музею Олеся Павловича Бердника в селі Грибині, де він жив, де він працював і де він похований. Минулого року вдалося побудувати дах, накрити будівлю, на часі установка вікон. Отже, ми звертаємося до учасників нашого цьогорічного форуму з подібною пропозицією підтримати побудову музею своїми внесками. Деталі ми вам надамо пізніше. Організатори форуму вважають, що сьогодні для України
Основним ресурсом подолання військової кризи є єдність армії і народу, свідома і відповідальна творча активність її вільних громадян та їх різноманітних спільнот, які у співпраці з президентом і армією мають досягти перемоги, відстояти справедливий мир і націлити суспільство на вирішення соціально-економічних завдань, враховуючи незаперечний пріоритет духовних цінностей. Цього року, враховуючи всім нам відомі обставини, форум працюватиме в онлайн-режимі. Тематика цьогорічного форуму – духовність як жива практика життя. Філософія єдності і синтезу в нову епоху, єдність у різноманітності. Духовні цінності як чинник відродження людини, родини, суспільства. Людина і суспільство майбутнього. Які вони? Мистецтво бути щасливими у світі, який змінюється. Актуальність спадщини Григорія Сковороди до 300-річчя з дня народження. Моральність і людяність як цивілізаційний фактор розвитку суспільства. Творчість як основа наснаги і ентузіазму у критичний час. Волонтерський рух в Україні як вияв соборності і самоорганізації нації. До заходу долучилися видатні вчені та громадські діячі. Учитель духовної психології та аюрведи доктор Ананта Крішна з Індії, засновник системи трансформаційної освіти і коледжу Золотого ланцюга Віцент Хаочін з Філіппін, відомий археолог, академік Юрій Чилов, реконструктор українського козацтва Денис Богуш, культуролог Володимир Нікітін, митрополіт Апостольської церкви Владика Віктор Веряскін, відомий психолог, астролог Олена Осипенко, засновник Інституту української національної ідеї Анатолій Жуковський, науковий провідник духовності в освіті доктор Едуард Помиткін, президент Київського відділення Ротарі-клубу Анна Білик, провідник Української духовної республіки Громовиця Передник та інші. Окрема сесія форуму 28 травня о 17 годині буде присвячена темі «Волонтерство як вияв душі нації», на якій ми будемо обговорювати цей унікальний український феномен, який сьогодні набув сили, широти і є визначальним фактором діяльності нашого громадянського суспільства. Іде пряма трансляція на YouTube-канал «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства». Прохання до всіх, хто до нас долучився, надіслати повідомлення і запросити своїх друзів-однодумців до участі. Тепер для того, щоб нам налаштуватися на нашу роботу, давайте прослухаємо духовний гімн України. Thank you.
Отже, дорогі друзі, від імені Оргкомітету дозвольте оголосити наш 22-й міжнародний форум «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства» відкритим. Починає свою роботу перша пленарна сесія.